девочки. Я хотела включить, когда ты мажешь, но думаю, ладно. Да нет, серьезно, что-то открывала. Девочки, говорите, багато хто, правда, ви мої такі, знаєте, мені, якщо щось треба, я задаю вопрос мільйон тисяч. Багато хто писав, що треба між доножками дівчатам мастити крахмалом. У машині в мене є присипка. Помниш, Борісова пішла, мені раз купила її, сіла я в машину і почала... І почала я в машині присипку сипати між ногами. Я виходжу на біжеву кожу. На біжеву, на рижу кожу. На рижу. Значить, вся машина була у присипці, а ноги ні. Так. А як я собі сиплю такою, знаєте, а воно сиплеться везде, але на ноги. Ну, воно допомагає, дівчатки. Багато рекомендацій за суху Рексону мужську. Мужська, між доножки, дівчатки. Ну, так. Значить, суху, сказали суху, так? Да? Так, отаку тверду. Тверду. Ну, дівчатки, я ж звісно, присяду. А я сяду, присяду на край столи, на край диванчика мого. І роздвину я ножки. Ну, роздвину я ножки. Ну, це дівчатки, дивіться, тут нема що стіснятися, нема що говорити. Це проблема кожної жінки. І кожна жінка думає, що робити, щоб воно не було. Знаєш, розказ, берете Рексону, сідаєте, мазите, йдете. Поняли? Зараз це зроблю я.